Не хочу перебільшувати, але наша Туса і зробила якби цей бренд. ПРК — це була наша історія, наша банда, наша команда, наша Туса, наша фемілі. Взагалі, як я познайомився з брейкдансом і з хіп-хоп культурою в цілому, це був десь приблизно 2001 рік. На одній із шкільних перерв я помітив, як старші хлопці, старшокласники виконували якісь для мене зрозумілі, незвичні рухи під музику. У них був двохкасетний магнітофон, і грала музика Bonfunk MC. І це мене приголомшило, і з того моменту я почав цікавитися цим, бо то було щось нове, як подих свіжого повітря. Мені було тоді 12 чи 11 років, і для мене це було незвично. Вони відрізнялися всім, тобто в них був інший стиль одягу, інша манера розмовляти. Тобто всі звикли до класики. Наприклад, всі носили спортивні костюми, туфлі, брюки, рубашки, светри. Тут же я побачив молодих хлопців в широких штанях, великих кросівках, балахонах, кепках, які були дуже популярні, і завжди на їх виступах, на тренуваннях навколо них було дуже багато людей, дівчат, хлопців, які дивилися на них з захватом. Взагалі, в 2001 році це був трошки інакший час, не було ні Ютуба, ні інтернету, ні інстаграму, інформація трошки інакше передавалась між людьми. Щоб послухати, наприклад, той же самий хіп-хоп, якісь нову касету, треба було бути знайомими з людьми, які знайомі з людьми, що можна попросити ще одних людей, і щоб вони дали тобі цю річ на користування. Якісь новини ми дізнавалися з таких журналів, як Extreme, HZM. Також, якщо хто пам'ятає, там була така рубрика «Брейкінг», в якому був такий самоучитель, так сказати, в якому картинками показувалися якісь фішечки. Пам'ятаю, як час була така команда по брейкдансу Soul B, і показував там хлопець, як виконувати там той же самий сікстеп або топ-рок. Але тоді я не знав цих термінів, тоді це було просто дорожка, чи черепашка, так сказати, або геліки. Але це цепляло, це було насправді круто. Мені пощастило, двоє з цих хлопців зі старших класів були учасниками легендарної The Ballast Crew, це був Влад і Карий, і вони на той час задавали високу планку в брейкдансі не тільки в нашому місті, а взагалі по області, по Україні. Вони були знаменитими і популярними людьми. На той час взагалі хіп-хоп був, можна сказати, на пікі своєї популярності, тому що це було щось нове, і можна сказати, що на кожних дискотеках чи вечірках 2-3 пісні, які грали тоді якийсь брейкбіт або щось схоже на те, коли хлопці виходили на танцпол, біля них
біля них відразу збиралось коло людей, які їх оточували, і вони просто рвали повітря і показували клас. Тобто всі спостерігали за цим, і всім це подобалось, і вони просто були королями в той час. Чи написано це з MTV, відео, кліпи інтересні, там якби движення, це юношеский возраст, 13-12 лет, і пытались повторити це все діло. Це все діло з дома на коврі, без ніяких там поміщень, просто, хотілося. Попали мы туда на фест з Олегом, я помню точно з ким я помню точно, що панив. Ми як заліпли, коротше, там, топалося такого роздавали, вообще. Якщо буде можливість, я уверен, Антон і в них візьме інтерв'ю, там, кого хоча б-небудь, тому що вони дуже велику лепту внесли, вообще, в зарождення цього брейкдансу, який, його зараз нема, але ми постараємося його возродити, якщо получится. И вот, в общем, после этого феста, я помню, охеревший, ухожу домой, и на цьому фоні, ти вже розумієш, що, да можна ж гасити гелики, як побачив, я,
це була одна з моїх мечти, типу, їх, ну, крутить, це класно, це виглядить мощно. Всі, я пам'ятаю, в залі чуть не стоя хлопали, блін, кричали «У-у-у!». От це було класно, це, пам'ятаю, блін, да даже сейчас, наче аж поджилки аж трясуться внутрі, я так, ну, типа, блін, аж душа трясеться, як правильно. Ми починали займатися, це було не модно. Вообще, то есть ми ходили в широких штанах, в кепках, футболки по колено, штани по колено. Тобто на нас кос-косо дивилися вообще. Тобто була хокейка у мене, ну, вона на мене зараз велика, розмір на 4. Мене було тоді кілограм 55 весов. Тобто вона була реально здоровенна. Покупались ці вещи тільки в секонд-хенді, їх на базарі нельзя було купити. Кепка на бок обов'язково. Кепки, тобто носили тоді не з прямим козирьком, вони обов'язково були согнуті. Тобто нас так не восприймали, ми були якась така шалопай молодіж. Тобто тоді всі, ну, слушали металік, а ми були типа репери, і репери проти металістів, це було дуже цікаво, нас тоді щемили іноді. Ну, звісно, у нас там була поддержка неплохая. Ну, так, було таке время. Пам'ятаю, майже кожну перерву між уроками виходили в коридор і тренувалися, виходили в спортзал, виступали де тільки можна і в школі, і на дискотеках, і на нічних дискотеках нас запрошували. Створення спільної команди Visual Style. Взагалі, як ця команда сформувалася. Я пам'ятаю, у 2007 році у мене з'явився інтернет від Укртелекома. На той час дуже популярний був месенджер ICQ. Мені там мій також однокласник показав, що таке взагалі ICQ, показав переписки. І він розповів, що у нього є товариш знайомий, звати його Сергій Фроленко, Шторм на нього всі називають. Ну я взагалі на той час, 2007 рік, не розумів, хто це Сергій Фроленко, Шторм. Каже, він там валить нормальні речі у брейкдансу, там геліки через голову, туди-сюди. Для мене на той час було це рівень був. І я попросив у свого однокласника, це Женя Антоненко, також, в принципі, ми всі його знаємо. Дай мені контакти Шторма у Васьки. Я хочу з ним поспілкуватись там на тему хіп-хопа, брейкдансу, ну якби спільні теми, це цікаво. І він мені, в принципі, дав ці контакти. Я пам'ятаю, що я Шторму написав Васьки, він мені відповів, там, хто ти, що ти, я розповів, що ось займаюся. Знаю, що ти вже давно займаєшся, там, туди-сюди, хотів би з тобою спільно потренуватися. Він каже, без питань, давай десь зустрінемося, давай десь потренуємося. А ми на той час ходили по вечорам займатися в 6-ту школу ще, коли ми навчалися в спортзал. І я, в принципі, Шторму кажу, підходь в 6-ту школу, спортзал, там я буду, Андрій буде, ти прийдеш, ми втрьох якраз розспілкуємося, розтанцюємося, подивимося, як, що. І, виходить, ми зустрілися з ним, ми одне тренування пройшло. Він каже, у мене, хлопці, у вас нормальний рівень, давайте будемо якось там далі займатися. У мене є знайомі товариші, вони також займаються ще вже давно, ще з того часу, з початку 2000-х років. Підходьте в ЦТДЮ, ми там всі займаємося. І якби подивитесь для себе, будете ви, не будете, якби ми готові вас прийняти, будемо разом трішкатись. В общем, проходить там день-два, я не пам'ятаю вже скільки, ну ми не відтягували. Відразу пішли з Андрюхою в ЦТДЮ, там дійсно Шторм, там ми познайомилися, Паша Головінов також займався, Слава Нелін займався. Ну, Славу Неліна я знав ще з дитинства, ми з ним ніколи не спілкувалися, він трішки якби постарше був, я його так по військкомату пам'ятаю, там теж на турніки, на брусся приходив. Ну, тобто так тісно ми не спілкувалися. І от уже в ЦТДЮ я познайомився ближче вже і з Славіком Неліном також, Андрій Коровніков там займався, і, виходить, Серега я згадував. І от ми з Андрюхою прийшли, так, буквально одне тренування пройшло, хлопці кажуть, чуваки, у вас нормальний рівень, будемо продовжувати в цьому ракурсі займатися, все у нас буде круто. І якби ми, в принципі, на той час були самі менші, Андрюха взагалі там малиш, я чуть постарше, а пацани вже, ну якби, років на 3, на 4, на 5 кожен постарше. Ну, в принципі, прийняли нас нормально, ми розспілкувалися, і з того часу в ЦТДЮ почали серйозні тренування. Потім пізніше вже Андрюха сказав своєму однокласнику Сані Санчо,
Саня на той час він бачив, як ми з Андрюхою в школі тренувалися, йому це також дуже подобалось, він намагався щось пробувати. І ми, в принципі, з того часу його запросили в ЦТДЮ туди на тренування. І якби Саня також підключився, і таким чином станом на 2007 рік організувалася команда Visual Style. Члени команди були я, Андрій, Андроха, Сергій Шторм, Слава Нельсон, Паша Головінов Форсаж, Андрій Коровніков Брюня. Площадка, де зараз скейт-парк, там було лісти металу. І ми на цих лістах металу займалися, тому що ДВП з собою не везде потягаєш. І ми займалися на цих лістах металу, я тобі скажу, руки, локті і голова була синя. Тобто це постійно було. Клітка взагалі, от особисто для мене, це місце сили прилуцького хіп-хопу. Там це просто концентрація дуже великої кількості молоді, які були які мислили в одному напрямку, які надихали одне одного. Там були бібої, там бітбоксили, там читали реп. І всі мотивували одне одного. Не пам'ятаю жодного разу якоїсь тусовки чи якогось івенту, який би проходив і не закінчувався в клітці. Завжди оця панувала там така дружня атмосфера, був якийсь костяк людей, які були згуртовані разом, і панувала одна ідея – Peace, Love, Unity, Having Fun. Дуже було круто. В один момент товариш Антон Михайленко, також учасник Пірка Біго, скажімо, і Артур, тут збирається туса в парку в клітці, це так називалося цей парк, це дають місце, де ми проводили тренування, там взагалі зустрічалися. Там є туса, багато людей, знайомих, крутих пацанів, є двіжуха. Visual Style Crew, багато людей приходить, багато хлопців, що займаються хіп-хопом, репом, графіті, скейтбордингом. Це було цікаво, тому що я виріс на такому районі, що хіп-хоп і мій район зв'язував тільки я. Більше не було нікого. Ну, якщо хто знає, де я виріс. То ми почали знайомитися з раперами, які були вже на той момент, якби, існували. Ну, ми про них просто там не знали, тому що якось так. Вони з різних шкіл були, з різних районів, з інших районів. Ми про них просто не знали. Але, як виявилося, це все була одна двіжуха, тобто це поп-культура, там і репери, і чуваки, які там малюють на стінах, графіті, танцори, тобто це все була одна двіжуха, це все просто про екосистему. І всі почали там просто збиратися, і
це був просто епіцентр культури на той час хіп-хопу в Прилуках. І звідти це як така колискова для колискова хіп-хопу, можна сказати, на той час. Это бибой Тирок из далеких 2000-х годов. Вспоминаю те времена, когда мы были у вас в диско-клубе «Европа». Мы тогда горели этим. Мы не знали большего счастья, чем просто танцевать и выражать себя. Так вот, возвращаясь в памяти туда и пройдя весь путь, можно подытожить, дать какое-то своего рода напутствие или пожелание, и оно будет заключаться в следующем, и оно очень простое. Главный постулат хип-хопа — это, звучит по-английски, stay true to yourself, то есть будьте правдивы с собой. Главное — это чистота сердца. Выражайте себя по чистоте сердца. One love. Peace. B-Boy T-Rock from Soul B Crew represent. Итак, друзья, всем привет, с вами на связи Узелок и бибой Глеб. Yes! Передаем вам позитивные вибрации из города Ялта, Крым. Специальное послание в город Прилуки. Не спать, делать хип-хоп круглосуточно, не ленитесь. В общем, что вам передаем позитивный вайб, заряжаем вас, заряжаем вашу культуру, чтобы вы заряжали всех людей, всех будили. Делайте там реальный хип-хоп движ, друзья. Объединяйтесь, качайте, делайте настоящий хип-хоп. Веселья! Е-е-е. Братва, вам сил, мощи больше. Мы с Узелком заряжаем вас как можем, все, что есть, передаем. Будьте здоровы и прокачивайте по полному. Больше вам разноцветных красок в вашу жизнь. Смелее делайте, ничего не бойтесь. Все четко. Если кто-то что-то, кому-то что-то не нравится, сразу и делаем дальше, все нормально. Это на позитиве, это позитив. Вот так вот, пацаны. Так что все получится, круто. С возрождением вас, пацаны, с движением вперед. Все четко, если что, звоните, обращайтесь, мы всегда с вами, мы всегда поможем, мы всегда в теме. Все всегда хип-хоп, это ж одно единое. Все, респектуха, пацаны, мир. До встречи. Увидимся в батле. Прилуки, не унывай от скуки, все будет чики-пуки, вставай на ноги.
Поднимай руки, давай займемся делом, прокачаем ум и тело. Музыка откроет тебе дверь танца. Ломаные ритмы научат брейк-дансу, дансу, дансу, дансу. Запомни, брат, брейк-данс даст тебе путь. Прокачай его хоть как-нибудь. Ты один остался в этом городе, давай двигай, чтобы каждый понимал этот суперритм. Брейк-данс даст тебе силу и познание, откроет двери для того, чтобы расширить сознание. Твои руки. Починаючи з 2008 року, почали створювати невеличкі вечірки, опен-ейри для своїх, які збиралися там небагато до 100 чоловік, які показували свої вміння в брейкдансу, хтось читав свої власні пісні, хтось просто приходив, щоб підтримати нас. Це було круто. І в один момент, я вважаю, це був один з переломних моментів всієї цієї історії. Це було знайомство з видатним прилуцьким музикантом, геніальним музикантом, я вважаю, Сергієм Чунем, який, хоча сам не має ніякого зв'язку з хіп-хопом і на той час не мав, але зробив, я думаю, один з найбільших внесків в розвиток культури в нашому місті, тому що завдяки йому в майбутньому ми змогли створювати якісні записи своїх пісень, виступали хлопці з якісною апаратурою, навіть виступали під живу музику, і це було справді круто. Тобто це все відрізнялося від тих слабеньких колоночок на початку до тої апаратури, яка застосовувалася в самому кінці. Інтересно було, багато пацанів ходило, танцювали, пригали, реп читали. Всі підряд читали реп, навіть школьники, хто там, які надивляться відео, приходять, і я хочу пісню записати. І тут танці. Питали допомогти з проведенням фестивалів їхніх репових, цих, я не знаю, брейкданс. Брейкданс-тусовки тоді були. Брали апаратуру, тягли. Важко було, особливо на колонки тягати. Потім нічого, вже всім було весело, всі танцювали, якось і люди підходили, і стягувалися, і народу, інтересно було. Що було? Реп він разом з хіп-хопом йшов, пісні писалися, танці на них робилися, кліпи знімалися. Позитивно було, весело, хорошо. Робили батли з брейк-дансу, взагалі класно, пляж, музичка, сонце світить, народ веселиться, все було круто. Народ приїжджав, зі столиці приїжджали люди. І суддів брали, і все було як по темі, як положено, так що все було кльово. Перший наш виступ саме команди П'єрка Бібось був на такому заході міському, як під назвою Summer Party. Його організовував Чунь Сергій. І ми йому дуже вдячні за те, що він завжди давав просто можливість потанцювати. Бо основою всього брейкінгу, бібоїнгу, брейкдансу, як хочете, так і називайте це просто круто потанцювати своїми чуваками, десь показати свій стиль, своє вміння людям і від цього зарядитися. Емоції, ти просто входиш в якийсь такий транс, ти просто слухаєш оцю музику, пропускаєш її через себе, оцей кожний біт, і показуєш це все через свої рухи. Перш за все, П'єрка Бібойс
Це для мене люди, з якими мені пощастило побачитись, пощастило товаришувати. Я надіюсь, що це так буде і надалі. Це крутий життєвий досвід. Це тільки теплі спогади. Це от дорога від от що ти позоришся до чувак, ти просто Бог. І от ця штука буде зі мною і надалі. Це частина мене, воно буде жити зі мною. Це річ, яка допомагає мені вірити в те, що от якщо я чогось захочу, я цього дійсно доб'юсь. Це мене завжди буде мотивувати, це для мене стимул. Ну і я дуже радий, що я є частиною цієї історії. 2020 рік став таким дуже переломним для всіх і для мене в частності. Коли нас всіх закрили на карантин, ну, мені щось таке там боролося, і мені реально прокинулася та тяга до брейкдансу. В мене відкрилися очі на те, що ця культура просто закопана в нашому місті. Реально ж крута культура, яка об'єднує людей, талановитих людей. І пройшло вже 7 років з того моменту, коли ми перестали всі танцювати, але ми не перестали бути друзями. Ми бачимося всі дуже рідко, але це кожна зустріч до мурашок. Оці спогади, ці картинки перед очима, ці всі павермуви, фрізи, всі раді один одного бачити. І оцей фільм, який ви зараз дивитеся, я хочу зі своїми побратимами передати от ті наші відчуття, передати, що таке є брейкінг, хіп-хап культура, і яка вона була, є і буде в нашому місті. А як саме П'єрка Урбан з'явився, в мене була така пауза під час того, як я монтував.
Я не міг нічого себе заставити робити, от просто в мене такий був застой, я не знав, як здвинутися. І думаю, треба ж кудись двигати, цей фільм буде. І якось я сидів в фотошопчику і накидав отакий логотип, який став нашим таким як брендом. Була така ідея, щоб зробити брейкінг-фестиваль без реп-виконавців, тому що брейкінг, він більш видовищний і більше є що показати. Тобто зараз пішов до такого становища брейкінг, що він признаний олімпійським видом спорту. У 2024 році в Парижі на Олімпійських іграх вже буде брейкінг як основний вид спорту. Тобто будуть вже нагороджувати біпоїв олімпійськими медалями. Не так довго нам залишилось чекати цієї події. І ми задумались, як це все краще зробити. Як створити ту саму атмосферу, як показати те, що ми хочемо. І коли ми побачили, що зараз все робиться лише для того, щоб заробити гроші, тобто проходять брейкінг-фестивалі по всій Україні, але там є вхід учасників за гроші, участь в номінаціях за гроші, всі глядачі за гроші. Тобто приходить дитина в тих містах, де є школи брейкінгу, якому буквально 10 років, і батьки платять 300 гривень, наприклад, за те, щоб хлопець зробив свій вихід в коло, потанцював. І чесно, це якось викликало такий ефект, що не на тому ми росли, розумієш? Тобто ти міг, коли ми починали, ти міг робити те безкоштовно, ти мог знаходити. І в нас була навіть не ціль, а мета показати, що це можна зробити ось так, безкоштовно, вхід вільний, всі охочі, приїжджайте, ми вас зустрінемо, ми вас нагодуємо, дамо водички, дамо навіть гроші на білет додому. І потім же ж такі амбіціозні плани викликали іншу проблему. Де на все це брати кошти? Тобто, всі водички дамо, нагодуємо, а тепер питання, як кажуть, але за все потрібно платити. І потім пішла робота зі спонсорами, з усіма. Більше цією роботою займався пан Михайленко, Антон. Він зустрічався з людьми, з нашими підприємцями нашого міста, розповідав. І я вам скажу так, що мене дуже приємно здивувало, що ніхто, до кого ми звернулися, не відмовився. Навпаки, були дуже привітні емоції, що хлопці, так, робіть, ми чим зможемо. Ми не просили ні в кого конкретну суму. Ми не для того, щоб заробляти гроші, це робили. У нас не було якогось прескуранта. Ми скільки можете, будь ласка. І люди відгукувалися, хтось більше, хтось менше. І всім подяка спонсорам, якщо вони чують, ми дуже вам вдячні за те, що ви зробили. Пірка Urban Music, розкажіть, що це таке взагалі? Як виникла ідея і як ви над цим працюєте, про всі технічні процеси, просування і так далі. Артур, до тебе питання, оскільки музика – це твоє. Ну, дивіться, насамперед хочу розповісти, що виникла така ідея робити на професійному рівні музику, саме композиції, які будуть використовуватися на різних заходах, які зв'язані з хіп-хоп-культурою, а саме з брейкінгом. Тобто батли, джеми, різні опен-ейри. Така ідея обговорювалася з Антоном, з Владом Колісником, який теж сказав, що це гарна ідея. І ми почали потихеньку рухатися в цьому напрямку. Зафіксуй думку, я тебе переб'ю. Я просто паралельно хочу включити вашу музику, щоб ми на її фоні з вами спілкувалися, а ти можеш продовжувати. Стосовно розвитку. Так. Дивіться, це така специфічна ніша, тому що саме ця музика лунає саме для тих людей, які займаються брейкінгом. Тобто на їхніх тренуваннях, на їх промо-відео вони використовують її.
Багато роботи пророблено для того, щоб ця музика зараз більш стрімко продвинулася за межі України, тому що зараз це такий проект, він йде міжнародний, тому що ця музика зараз використовується на різних заходах. Я от зустрічав буквально декілька днів тому на батлі в Нью-Делі в Індії, використовували її, потім в Венесуелі, в Колумбії, в США, на різних таких майданчиках міжнародних. Тобто аудиторія дуже велика, і тим, що вона не прив'язана рамками до якоїсь мови, тобто це йдуть інструментальні композиції, специфіка їх в їхньому ритмі, тобто це мають бути треки десь від 110 до 125 BPM швидкості, щоб під них можна було круто виконувати брейкінг, рухи, мають бути специфічні уловки, ями, на сильні долі мають бути акценти духових інструментів, щоб могли, є таке поняття kill the beat, щоб саме якийсь рух попав в оцю яму музичну, і це викликає такий бум глядачів, тобто це такі нюанси. Як ми її робимо? Ми робимо її дуже натхненно, я можу сказати, тому що ми в свою чергу зараз з мінімуму хочемо вижити максимум. Ми не вкладаємо зараз якихось величезних грошей в промо-кампанії, в обладнання. Ми робимо це на своїх стареньких комп'ютерах, і це ще раз додає нам мотивації, тому що ми показуємо і конкуруємо з відомими світовими продюсерами, які вже визнані на світовому рівні, і наші пісні лунають разом з ними в переміжку. Тобто ми робимо в домашніх умовах продукт, який признається в всьому світі на рівні. Робимо, потім вже продюсуємо так би своїми силами цю музику. Зараз дуже багато нових знайомств. Я таку зроблю анонс, що незабаром пісні PRK Urban Music прозвучать на наймасштабніших 2 фестивалях світу. Це Red Bull BC1 World Final. Подяка Маріо Діпу, голландському продюсеру, за те, що він допомагає нам з продюсуванням цих пісень. Як не знаю, чи нас чують в Голландії, але я йому передам, що ми про нього... У нас буде запис, і ви йому про нього згадали. Також діджей у нас з Німеччини. Він відібрав 2 треки для фіналу світового в Токіо. Буде звучати на Battle of the Year. Це дуже відомий і дуже культовий фестиваль, якому вже понад 30 років. Він з самого початку брейкінга проходить, і зараз він, мабуть, святкує 32-й чи 33-й свій рік існування. І на величезних площадках світових буде звучати PRK Urban Music. І ми, в принципі, раді, що за такий короткий термін ми змогли винести це все з вулиць Прилук, з телефонів та колонок Прилук на світовий рівень, і, надіюсь, далі буде більше. Що можу сказати про сам процес? Я відповідаю за технічний процес, тобто я роблю музику, біти, ударні, всі інструменти, звожу. А Антон уже потім робить обложечки, продюсує їх, домовляється з людьми, щоб їх постили в тих чи інших містах, з різними продюсерами, спілкується з різними бібоями. Тобто дуже на самому ділі величезна географія, і зараз просто коли ти бачиш, що це можливо робити, тобто вони навіть не знають, звідки ми на самому ту справі. Тобто вони просто слухають, і їм це заходить. Ще бажаю розвиватися всім в будь-яких направленнях, в брейк-дансі, і реп читайте, придумуйте, не сидіть на місці, робіть щось, щоб воно двигалось вперед. І життя цікавіша, і дурі в голові менше.